Доброго дня! Сьогодні наші друзі на території церкви, я їх тут застав. Вони мали можливість сьогодні отримати якусь допомогу. От, то ви, будь ласка, скажіть, звідки ви і що сьогодні ви отримали в церкві? Донецька область, Слов'янськ, Глумова Любов Володимирівна. Ага, чудово. Так, дуже приємно, нам дали гігієну дали і хороші речі, обувь. В общем, я дуже довольна цією церквою. Дякую вам за все. Ви сказали, що так і в молодості не одягалися. Ми сміялися. Добре. Дякую. Я Бахмутська Валентина Єгоровна, Харківська область, Ізюмський район. Ага. Ізюма, чудово. От теж. Гігієну дали. Далі ж Віка дала навіть для внучки нові кросовочки. Взагалі з нуля. Ну, в общем, ми одіти, обуті, гляньте. Да. Чудово. Красиві, от і до. Дякую. Скалицька Надія Миколаївна, Донецька область, Бахмутський район, село Параскалівка. Ага. З вересня місяця ми знаходимося тут, буваємо в вашій церкві. Ми знайшли тут, як би сказати, притулок. Да. Да. Ніде нам піти, і ми тільки от... до вас приходимо, і гуманітарна, і душевна підтримка є у нас. Так що нам тут подобається. Слава Богу. Дякуємо вам. Васильченко Тамара Вікторовна, Бахмутський район, село Пасковіївка. Ми побачили гуманітарку сьогодні. Слава Богу. А скільки ви вже тут? Ну, я була в этому, в Дніпрі з апреля місяця. А здесь місяць, що... Mm-hmm. Да, вже давно. Раді вам трошки послужити. Не уявляємо, що це означає покинути свою домівку. От, просто співчуваємо. Да. Год. Співчуваємо. Ми от режемо, на дівічники ходять. Помагаємо, так. Слава Богу. Нам дуже подобається. Приходьте, добре? Приходьте. З Богом. Дякуємо вам за все. З Богом.